Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». День працівників сільського господарства започаткований ще в радянські часи та корінням своїм сягає у глибини століть. Саме під кінець осені, впоравшись із роботами на полях, не гріх і перепочити, а заодно підбити підсумки хліборобського сезону, попланувати, помріяти про те, з чим рушаємо у день завтрашній і що маємо ще робити далі. Гостем нашої програми сьогодні є генеральний директор агропродсервісу Іван Адамович Чайківський. Вітаю вас. Доброго дня. Іван Адамович, всі телеглядачі, які нас сьогодні дивляться, знають вас дуже добре. Ну, чи знають мене дуже добре, то треба судити, напевно, телеглядачам, але я думаю, все-таки, напевно, що знають, адже наша компанія орендує майже 37 тисяч гектарів землі, і в нас більше 15 тисяч пайовиків, адже з ними всіма проходилося робити і збори, сходи громадян, розмовляти, спілкуватися, платити їм за паї. От. Притому і дуже багато друзів, адже я вже в сільському господарстві 19 грудня буде, як я працюю 15 років. 15 років сам такий молодий, так. Вже 15 років в сільському господарстві. Так, і очолює підприємство, так. Ну, все-таки, як би не казали, то, але праця біля землі важка. Тут треба напрацюватися. Ну так, адже в нас, знаєте, в нас немає такого, що десь вихідний є, от, десь, скажімо, ми собі можемо дозволити там неділю, скажімо, чи якесь велике свято відпочивати, коли потрібно працювати в полі. От, звичайно, десь ми більше відпочиваємо зимою, от, а від самої ранньої весни і до пізньої осені ми всі працюємо на себе, на своїх полях. Тому що ми розуміємо, що день, він годує цілий рік. Весняний день, літній день, осінній день, він годує рік. І ми мусимо працювати, адже ми не маємо права на помилку, тому що якщо художник малює свою картину, от, він може стати, почекати, поки в нього пройде якесь натхнення. От, а в сільському господарстві ми не можемо на то почекати. Може перемалювати. Так, може перемалювати, а в сільському господарстві ми цього не можемо поправити. Ми не маємо права на помилку. Ми мусимо чітко, визначено працювати. От, тому так є воно. Іван Адамович, а як пройшов господарський рік? Що ви можете, як ви можете підсумувати оцей рік, що проходить? Ну, в загальному для нас, аграріїв, скажімо, для всього сільського господарства взагалі кожен рік він є, скажімо, оригінальний, він є по-своєму оригінальний. От. І неповторний, неповторний, не так, він неповторний один на другий, розумієте, не годен передбачити то, що інше, як буде. Uh-huh. От. Я хочу сказати, що цей сільськогосподарський рік, він був теж своєрідний, неповторний. От. Для нашого підприємства він, я хочу сказати, він був доволі непоганий. Ми досягнули досить вагомих результатів. В рослинництві, це в зернових, ми зібрали досить хороший врожай і пшениці, і ячменю. От. Ми зараз закінчили збір врожаю, де ми фактично найвищий урожай зібрали за всі роки нашої компанії цукрового буряка. Тільки на превеликий жаль, що немає де сьогодні продати цукру. Оце. От. То хочу сказати, що в загальному, в цілому для нашої компанії цей сільськогосподарський рік він був досить і досить хорошим. Але надіємося, що таких хороших років для нашої компанії, в загальному цілому для нашої Тернопільської області, він буде досить добрий в загальному, в цілому. І ми вийдемо на високі показники врожаїв, от, і будемо витримувати в Тернопільській області досить гарні прибутки в сільському господарстві. Але хочу сказати, що ми в сільському господарстві працюємо сьогодні під відкритим небом. Все залежить від Господа Бога. І інколи стоїть хороший врожай, а за одну хвилину все може забрати.
Абсолютно все. От, і таке воно стається, і в цьому році в нас таке було. От, і фактично в кожному господарстві десь потрошки воно так буває. Це від цього нікуди не діється. Десь би мало тоді більше, скажімо, працювати вже. От, держава відігравати роль, скажімо, тут регулятора такого, скажімо, десь страхувати, допомагати в страховках, компенсувати, тобто допомагати в сільському господарстві боротися з тим. Це коли ви вже сказали про державу, то я хочу вже таке, напевно, держава взагалі повинна повернутися до села. Не на тільки тоді, коли йдуть президентські вибори і віддамо селу все, і селу нічого ніхто не віддає. Від президента до міністра повинні зрозуміти, що селу треба допомогти. Так, це я хочу сказати, що без допомоги держави в селі буде дуже важко розвиватися. Воно є важко, але й буде дуже важко розвиватися. Ми повинні розуміти, що сьогодні держава всіляко повинна допомагати сільському господарству. Адже сьогодні, подивіться, в нас фактично от, знову ми дійшли до того, що виробляючи велику кількість овочів, вони знову у нас пропадають. Так. Ми бачимо, що робиться сьогодні з картоплею. Картоплю сьогодні населення посадило, картоплю, і немає де її продати. Ми дивимося сьогодні, що робиться з яблуками. Так. От коли сьогодні в нас під яблунями яблука гниють, так? От, а ми сьогодні купуємо імпортні соки, ми закупляємо сьогодні імпортне повітло. От. Теж це не може бути. Але коли б держава, скажімо, десь підтримувала розвиток, переробку підтримувала, скажімо, от, зовсім інша ситуація була. Так же само сьогодні і з м'ясом хочу сказати. Сьогодні потрібно в село вкладати величезні інвестиції. Де брати сьогодні ті інвестиції? Запозичати в банках? Можна. Але сьогодні в банку йде запозичати 23%, 24%, 25%. Яка це має бути рентабельність сьогодні в тваринництві, так, щоб досягнути такої, досягнути таких прибутків? Та це неможливо. І люди бояться сьогодні інвестувати гроші в тваринництво, тому що не знають, що буде завтра. Так, так. Все є коливання, постійно коливання ціни. Є пік ціни, є мінімум ціни. От, є ціна піднімає, ціна падає. Сьогодні ніхто не застрахований, а держава має відігравати роль гаранта в стабільності. Так гарно ви розказуєте. Ви дійсно є економічний націоналіст. Ну, я хочу сказати, що всі сьогодні економічні націоналісти, які працюють тут, на своїй землі, виробляють свою продукцію, переробляють свою продукцію. От, і тут її, як кажуть, продають свою продукцію. Не везуть кудись десь за кордон, а тут в себе на Україні. Іван Адамович, і ви ще маєте можливість таку сказати декілька слів всім тим, хто нас сьогодні дивиться в день свята. Я найперше хочу подякувати всім, хто докладається до виробництва сільськогосподарської продукції в цілому у нас в Тернопільській області. Хочу подякувати найперше всім своїм пайовикам, які довірили нам землю свою в обробіток. Хочу подякувати всім своїм працівникам, які цілий рік трудилися для того, щоб досягнути врожаю, який ми сьогодні досягнули. Всім зичу миру, добра, злагоди, достатку, як кажуть, і всіх самих земних благ в ваших сім'ях, в ваших родинах, в ваших домівках. Дякую всім. Дякую вам, Івана Адамовичу. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувався генеральний директор Агропродсервісу Іван Адамович Чайківський. Родюча українська земля, така, як кажуть, у строми вранці дишло, то до вечора віз виросте. Звісно, це жарт. Отож, чи виростає віз, чи ні, не скажу. Дослідів таких не ставила і на власні очі не бачила. Але добре знаю, що земля в руках вмілого господаря дає щедрі врожаї. Зважаючи на те, що нинішня програма присвячена Дню працівників сільського господарства, тому послухаємо тих людей, для яких це свято особливе. Життя є життя, і ми сьогодні працюємо для того, щоб було і в сільському господарстві, було і в народу, і щоб сьогодні люди мали хліба, оскільки зараз йде слухи подорожання хліба, я не знаю чому, наприклад, що маєте подорожання хліба, тому що пшениця дешевша для нас. Ми продаємо по 1800 гривень тонну.
авторі продавали по 200. Хліб був дешевший, а зараз продаємо дешевше пшеницю, а хліб дорожчий. Ну, то такі питання, розумієте, треба для держави коректувати. А нам сьогодні, всі працівники, це є ще ферма, займається ще пасемо худобу на сьогоднішній день, ще випасання проходить. Ну, а життя, от підуть морози, прийдеться поставити на зимі цілий період. Сьогодні худоби, і тому риха, і так далі. Ну і люди трудяться, є 39 чоловік працюючих в даному господарстві. Господарство невелике, в межах подовжанці є 676 гектарів рілі і по Зборівському районі 189. Є коло чого працювати? Є, так, є коло чого працювати. І в цьому році я хочу таки і похвалитися, що врожай зерновий був непоганий. В межах на круг дало по 30-20 навіть, гектара, це може бути, розумієте, і так що є хліб, і до хліба буде, і м'ясо є, і все помаленьку десь крутить, помаленьку все працюємо, люди отримують своєчасну зарплату, і аванс недавно, ще вчора видали. І так і життя проходить, розумієте. Я вже мало не багато, розумієте, як ти казав, стільки років віддати сільському господарству. Я прийшов сюди в 1974 році на посаду головного інженера, що тоді був з'єднаний Радянська Україна, до мами Довжанка. А в 2094 році мене обрали головою колгоспу. І так по нинішній день вже ПАП створив, директор, а то те саме, що було, то воно є, розумієте, бо тому, що треба працювати. Наоборот, важче. Колись диспалова солярка була, коштувала 7 копійок, сьогодні важче і 10, і поза 10 гривень, і так далі. Ну, але помаленьку проходить, крутимося, вертимося, розумієте. І люди розуміють ту обстановку, що треба працювати, що треба поварати, треба посіяти, треба зібрати. Користуючи нагодою, да, працівника сільського господарства, хочу привітати і своїх колег, і своїх працівників, і пенсіонерів з Днем працівника сільського господарства. От-от в неділю відбудеться свято. Воно для нас дуже дороге і дуже золоте, тому що ми багато сили віддаємо ті землі. Я вам скажу, що не тільки ті, які зараз працюють, і ті, які вдома є, і так далі, на своїх городах. Зараз городи брав хто скільки хотів. Розумієте, і люди мусять наробитися, і то тяжко на землі треба наробитися. Не так буде, як має бути, бо то земля хоче праці і якої-небудь. Розумієте, я користуюся, ще раз повторюю, тим, що напередодні дня працівника сільського господарства привітати всіх своїх колег і товаришів по роботі, і механізаторів, доярок, які ще сьогодні працюють, і колег, голів керівників сільськогосподарських підприємств. Днем працівника сільського господарства, щастя, здоров'я, саме головне здоров'я і всіх благ. Я в галузі сільськогосподарського виробництва роблю вже третій десяток років. Робота важка, надзвичайно, оскільки вона потребує тої кропітливої роботи, починаючи від нового року, тобто від січня місяця і закінчуючи груднем. І робота навесні, робота влітку і робота восени, зимою трішки ніби говорять, що можна дещо трошки відпочити, це неправда, оскільки йде накопичення тих всіх комплектуючих, які дають кінцевий результат. Ну, що сказати хочу про напередодні свята, про роботу аграріїв з Барського району. Не для хвальби, але за роки незалежності Барський район протягом останніх двох років і минулий, і цей рік зібрав рекордний валовий збір зерна. Це 90 тисяч тонн зерна. Ми в минулому році мали 96 тисяч тонн зерна. В цьому році очікуємо 90, трошки нижче, оскільки ми знаємо, що складні кліматичні умови минулого року, осінню, коли не було дощових днів і сіяли в сухий ґрунт, озима група не дала того результату, який має дати, розумієте? Але результат є, результат непоганий, я не люблю хвалитися. Але є сказати, в нас є команда керівників, які роблять роботу ту не тільки для того, оскільки це приватні всі структури, не тільки для тебе, щоб досягнути якихось таких незвичайних, але в першу чергу і в другу чергу це є і люди. Це такі керівники, як в нас от є фермерські господарства в Чернишівцях, 3, де керівниками
Григорашчук Богдан Любомирович, брати Дрівніцький. Це є керівники сільськогосподарських товариств, які працюють довго вже. Це такі, як Базник Ярослав Степанович, Довгаль Борислав Микитович, в мене Ігор Богданович. Називати можна багато. Це люди, які працюють і для досягнення певного результату, щоб отримати гарний результат роботи, розумієте? Наприклад, цього року окремі господарства досягнули врожайності цукрових буряків понад 500 центнерів з гектара. Це такого давно не було на збаращенні. Це окремі підприємства досягнули врожайності зернових 60 центнерів на круг, де було посіяно більше тисячі гектарів. Є такі, що зібрали кукурузи понад 130 центнерів з гектара. Це ніби сухі цифри, але якщо вдуматися в того, то є тим людям, які дещо трошки нижче, то вони повинні задуматися, що одинакова тут і земля на збагачення, одинакові природні люди, одинаковий людський технічний потенціал, тільки треба щось якось звертати і знайти контакт з людьми. Як правило, оці керівники, і так, а також набагато інших, вони працюють не тільки для себе, для людей. Розумієте, особливо увагу останні роки. Це вони звертають на соціальну сферу, розумієте чи ні? Ну, в першу чергу, це що? Вони одержали в людей земельні паї, значить, їх землю треба обробити, треба досягнути якийсь певний результат, а в другу чергу треба з людьми розрахуватися так, щоб люди отримали якесь задоволення від того, що вони віддали землю. І в нас є такі орендарі, що платять від 1,5 тонн до тони зерна, розумієте? Це були одиниці ще 5 років назад, а зараз більша половина в нас. От. Є з кого брати приклад. Хочеться, що їм побажати. В першу чергу, міцного українського здоров'я, щастя, удачі, сімейного благополуччя, щоб завжди на столі щось було, щоб люди були завжди раді, веселі і дружелюбні, щоб надіялись завжди на краще, щоб вірили в те, що наша незалежна держава таки буде розцвіте і буде багатою, радісною для того. Бажаю вам щирого серця і вітаю всіх з святом хліборобів. День працівника сільського господарства – це свято дуже важке. І особливо ще цього року нам воно дуже тяжко дається. Тому що на сьогодні ще в нас є не зібрана кукурудза, і саме, що трудніше дається – це соя. Так вийшло, що минулого року ми легко пройшли, був посушливий рік, а цього року ось так – дощі, і не дають зібрати того врожаю, який в нас є. Але люди, не рахуючись ні з часом, ні з здоров'ям, ні з цим, Працюють. От. У нас цей рік, якщо взяти, ми непогано завершили по зернових культурах, а особливо з хороші урожаї вийшли, як соняшника, як кукурудзи, так і сої, так як і яра пшениця, озимий ріпак, і ярий ріпак. От. Хороші ми маємо урожаї, хороші здобутки. Всім людям нашим. І не тільки нашим, і тим людям, які нам оренду дали паї, і з якими ми контактуємо, спілкуємося. Я їх хочу всіх привітати з Днем працівника сільського господарства, з цим святом, і гордо нести голову високо підняту, бо ми кормимо людей, всіх, хто і біля нас, і не біля нас. От. Дай Боже нашим і всім, хто причетний до сільського господарства, здоров'я і багато здоров'я, злагоди в сім'ї, благополуччя, і щоб нас, щоб все було так, щоб ми з посмішкою йшли далі в свою працю. Я приєднуюся до цих побажань, що сказав Юрій Пилипович, і хочу поздоровити теж всіх працівників сільського господарства з таким святом, яке ми кожен рік святкуємо. Я тут якусь маю теж до Шумська агро якесь відношення, тому що я був першим генеральним директором тут і тепер маю теж якесь відношення. І радієте теж за успіхи? Ну, так? А як же, це ж ми починали. Але я зараз представляю так, якби Лановецький елеватор, і хотів би побажати всім, бо нелегко цей урожай зараз виростити, але ще ж його треба і гарно продати, і десь зберігати. Ну от ми якраз будуємо тут сучасний, на Західній Україні таких аналогів немає, елеваторів. І на цей рік ми запускаємо його, першу продукцію будемо приймати. У нас дуже інтересні програми, такі європейського рівня програми, де ми даємо, я вже не раз говорив, якщо хтось зацікавиться, дзвоніть, приїжджайте, будемо разом вирощувати і зберігати, і продавати. Я всіх-всіх вітаю і бажаю всього благополуччя, добра вам і вашим сім'ям. Тож, святом вас, шановні хлібодари, добра
на кожному кроці, надії на кожен день, здоров'я на всі роки. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарного ж вам здоров'я і щедрого, щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».